Тобто ми зможемо на ранніх стадіях виявляти і діагностувати туберкульоз в сільській місцевості. Наступне, це ви знаєте, що у нас найбільша летальність від серцево-судинних захворювань, це і в світі у нас, тому плануємо створити 3 додаткових катетеризаційних лабораторії в Кременчуку, Лубнах та Миргороді. На це заплановано 200 мільйонів, біля 200 мільйонів гривень. І останнє, із такого глобального, що планується, це, щоб полегшити і прискорити роботу медичних працівників, плануємо створити інформаційну обласну систему, яка буде включати до себе і телемедицину, і бланки заповнення медичних карток, бланків онлайн, це і медична картка пацієнта. Тобто, якщо людина вона захворіла або проходила лікування, наприклад, в Кременчуці, при переїзді або потрапляння до іншої лікарні області, ми зможемо побачити, чим лікували, як лікували протягом життя людини.